Павло Горів, голова ОСББ «Перший Північний», що на вулиці Архітектора Старова. Спускаємося до технічного приміщення, де знаходиться тепловий вузол, щоб перевірити, чи опалюється будинок. Судячи по показникам манометрів, вже опалення дали. Тому треба відкрити оці задвіжки. І тепло піде до споживача. Зараз ми можемо спостерігати, що система починає потрошку прогріватися. Тобто, коли ми включали опалення, в системі була температура 13 градусів, зараз вже більше 16. І якщо ви подивитесь на миттєвий розход гігакалорій за годину, то можна зробити висновок, що 10 градусів 40 вода у системі вже буде, повинна бути. Аби тепло безперешкодно потрапило до квартири, чоловік спускає з системи воду, щоб вийшло повітря. Пробуємо. Усього будинку 80 квартир. В них живуть близько 170 людей. 61-річна Валентина Денисюк живе тут з 1993 року. 10 років тому відмовилася від централізованого опалення. Користується електричними обігрівачами, а труби та батареї за процедурою відрізали співробітники «Миколаївоблтеплоенерго». Прийшло рішення, тому що від опалення ніякого ефекту не було. Було опалення, ми паралельно включали каміни, щоб нагріти жилье. Тому ми вирішили відмовитися від загального опалення і поставили електрообогрівачі. Ми платимо 700-800 гривень, а якщо б було опалення, то ми б платили 2000. До початку опалювального сезону мешканці будинку підготувалися, утеплили опалювальну систему. «Миколаївоблтеплоенерго» дали нам припис, щоб ми утеплили труби опалення, які були неутеплені. І в цьому році, от буквально десь тиждень тому, було закуплено ізолюючу плівку, було закуплено мінвату. І от ви бачите, що утеплення зроблено. Миколаївська теплоелектроцентраль обслуговує три райони міста – Центральний і частково Заводський та Інгульський. Усього 39 тисяч абонентів. Тепло їм увімкнуть 1 листопада. На підприємстві ведуться роботи з запуску двох котлів. Ми готові на 100%. Сьогодні ми починаємо роботи вже з подачі теплового носія. Завтра зранку тепловий носій піде вже по трубам. Чому зранку? Тому що поночі, тобто ми підготуємо, зараз запустимося, і поночі, якщо піде тепловий носій і будуть якісь дефекти, ми поночі їх не зможемо швидко ліквідувати. Тому теплопостачання буде відбуватися саме зранку, завтра, і ми, якщо побачимо якісь дефекти, будемо швидко їх ліквідовувати. Робота над увімкненням опалення на підприємстві «Миколаївоблтеплоенерго» триває від ранку. Про коментар стосовно постачання тепла ми домовилися з директором «Миколаївоблтеплоенерго» Миколою Логвіновим. Проте під час зустрічі з невідомих причин чоловік від коментарів відмовився. Нагадаємо, 28 жовтня під час апаратної наради міськвиконкому було прийнято рішення про початок опалювального сезону в Миколаєві 31 жовтня. Середньодобова температура повітря в місті після 30 жовтня трималася на рівні 8 градусів. Це і стало підставою для початку подачі тепла у будинках. Світлана Кльосова, Сергій Куропятник, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв.